Безумовно, коли ми говоримо про конкурентоздатність країни, то це комплекс. Неможливо вирішити одне, два чи три питання і досягти конкурентоздатності. Дивитися на інвесторів, слухати. На першій позиції для багатьох інвесторів по дослідженням стоїть інфраструктура, яка є в країні. Не податковий клімат, не митне оформлення, які багатьох турбують. І, безумовно, в цьому ряді, який формує конкурентну здатність, електронне урядування, безумовно, надзвичайно важлива частина.